Більше гідних миколаївців для покращення рейтингу міста. Міський голова Олександр Сінкевич зустрівся із чемпіоном-паралімпійцем Максимом Яровим, який привіз з цьогорічних паралімпійських ігор дві медалі – золото та бронзу. Що Миколаїв в ряди століття пролунав в гарному контексті, показавши всьому світові силу духу та фізичну вправність своїх синів, міського голову надзвичайно тішить. Вдячність за це Олександр Сінкевич адресував не лише Максиму, а й в першу чергу матері, яка виростила чемпіона. Останніх міська влада має заохочувати не лише на словах, тож мер пообіцяв паралімпійцю квартиру. Щоправда, строки, коли заслужена нагорода зможе перейти власникові, поки туманні. Та міський голова сподівається, що займе це не більше 2 місяців. У нас є дійсно одна квартира, яка, ну, от зараз говорю, яка приобреталась під одну програму і виділялася з державного фінансування. Не за місцеві гроші накуплено. Максим попадає під категорію людей, яким необхідно улучшення житлових умов. Вследствие цього він вже може претендувати. Кроме того, ну, я считаю и поддерживаю мысль о том, что у людей, которые делают достижения и обращают внимание на наш город не в свете плохих каких-то вещей, а в свете гордости, мы должны таких людей мотивировать и мотивировать других, которые бы точно так же старались, пусть не там, ради квартири, але просто не розуміли, що їх робота рано чи пізно буде вознаграждена. Втім, прагнути до перемог необхідно не лише і не стільки заради винагороди. Максим Яровий за своє золото боровся 8 років. Спортсмен каже, головне на шляху до мети – не опускати руки. Після травми, спочатку перші кілька років, я теж було дуже тяжко, я впустив, можу сказати, руки. Але потім взявся, і батьки підтримали, і ми спочатку потрошки, і якась робота, тренування якісь, і потім пішов в спорт, поставив собі цілі і йшов до неї. І я думаю, за 8 років золото – це. Тому завжди працюйте над собою і все. Можна дійти до будь-якої точки, яку ви захочете, тільки треба працювати, працювати і все вийде. Нагадаємо, Максиму Яровому 29 років. Спортом, зокрема біатлоном та лижними перегонами, він почав займатися після того, як 8 років тому внаслідок нещасливого випадку отримав інвалідність. Спортсмен-візочник брав участь в зимовій паралімпіаді 2018 року і в 6 гонках завоював 2 медалі. Одна з них – золота. Анастасія Прокоф'єва, Сергій Каланжов для програми «Об'єктив».